Як захистити себе та обезброїти нападника? Прийомам самооборони навчають у спортивному клубі «Бітон» на тренування з «Кравмага». Це військова система рукопашного бою. Ну, саме головне, це, хоч і самослужа, це перше – не іспугатися. Второе – це попытатися максимально оторватися від противника, тобто не дати йому подойти зовсім близький контакт. Ну і третє – це біжати. От тут, між пальцями, є саме слабке місце. В даний момент моя ручка розкладена на самій широкій частині, по відношенню по такому випадку. Для того, щоб виняти, потрібно її розвернути і поставити. Допомогти ліквідувати нападника можуть і підручні предмети, тому в хід можуть піти сумка, телефон або ж ключі. Треба знати головні больові зони. Та глаза, горло, пах. Це основні три точки. Тим же, хто повертається додому пізно, варто прислуховуватися до наступних порад. Йти більше потрібно в освітлених містах, більш людних містах. Предварительно можна навіть позвонити додому і сказати, що я йду з роботи там, або куди-то там, з зустрічі там, з якимись подружками. І постійно бути на зв'язку, скажімо так, з рідними або близькими. Юлія – одна із учасниць майстер-класу «Бетонної суботи». На тренування прийшла вже втретє. Говорить, стала впевненішою у собі. Первое занятие у нас было в машине, то есть там было как бы еще более интересно с реквизитом, там с пистолетами, с ножами. Вот. Сегодня тоже интересно, то есть как бы придает какой-то уверенности в себе там. Інші учасники майстер-класу теж бачать користь подібних занять. Настанови тренера запам'ятали чітко. Може в будь-яку секунду бути страх і так далі, а тут треба знати правила, як захватувати і лежати. Потрібно кожен день, мені здається, відпрацьовувати ці навики. А взагалі дуже цікаво і корисно. Буду вдома на чоловіку практикуватися ще.